Добрий вечір, ефір нашого телеканалу продовжує програма «Чим живе область?». І сьогодні ми будемо дізнаватись, яким чином живе Кривоозерський район. І сьогодні гість нашої студії Олексій Мірошниченко, голова Кривоозерської райдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пан Олексій, ви на посаді вже майже рік. Цікаво, до цього моменту, які посади ви займали, чи доводилось вам керувати таким районом, як Кривоозерський, найбільш віддалений від Миколаївської області? Власне, який він цей район і як вам на посаді? Скажімо, до цієї роботи я працював більше в навчальних закладах, займав в тому числі адміністративні посади і проректора, і директора філії. Тобто керівна робота мені знайома, але певна специфіка, скажімо, території, навіть маленької, я управлінням території не займався. Тому це був хвилюючий момент досить. І зараз чомусь навчаюся, особливо там аграрним, якісь особливості аграрного виробництва, бо немає до цього жодного відношення. І мені дуже цікаво взагалі ця робота. Оскільки, як всі миколаївці, я миколаївець керівний, через Кривоозерський район приїжджаєш в Київ чи назад, відповідно, транзитом, чи в гості до кого заїжджаєш. А тепер, працюючи там, відверто скажу, чи я можу сказати, закохався в район, бо, скажу, він досить дуже невеличкий, там 25 тисяч населення, подивіться, у нас півмільйона міста, да? Це 1/20 міста Миколаєва за кількістю населення. Але з моєї точки зору це найбільш український район. Є певні історичні особливості, бо були тоді, скажімо, такі етапи переселення людей з Західної України на територію Миколаївської області. І от українські традиції там вкорінилися, мабуть, найбільше. Тобто, не те, що там 24 години люди розмовляють українською мовою. Це ментальність, це відношення до праці, це відношення до своєї родини, це відношення до майна, до громади. І от це мені дуже подобається. Тому я просто намагаюся навчатися і отримую велике задоволення від перебування в районі, від спілкування, від роботи з цими людьми. Скажіть, будь ласка, ваші перші кроки, коли ви сіли в це крісло? Знаєте, просто як людина, я намагаюся не робити того, що мені не подобається, коли роблять інші. І коли ми дивимося, змінюються уряди, незалежно від того, демократичний змінюється, адміністративний чи навпаки, починає новий керівник уряду критикувати попередників, розказуючи, як щось погано зроблено, як все розвалено і взагалі не можна чого зробити. Я знав, я на що йшов, я подивився, якщо мені не подобається, або я не знаю, що не можу все зробити, мені ніхто не заважає піти з цієї роботи. Правильно? Я прийшов на конкретну посаду, на конкретний стан речей. І я намагаюся зробити те, що мої попередники не доробили, незалежно від їх політичної спрямованості. І в цій ситуації ми дивимося, що можна зробити, виходячи з цих ресурсів, що наявне зараз. Тобто підхід дуже простий. Так, як ми керуємо власною родиною, своїм бюджетом, або так, як працюють європейські країни. Є робота, є доходи, як в бізнесі, доходи з точки зору податків, як ми ці податки, або доходи сім'ї, да? Як ми можемо їм розпорядитися в нашому бюджеті, так ми і працюємо. Немає ніяких споживань, з моєї точки зору, на те, що хтось прийде, хтось нам зробить, і після цього, знаєте, наша країна завжди зараз чекає, от ми йдемо в Європу, от європейці прийдуть, побудують нам найкраще життя, і після цього, я не думаю, що поки не зміниться ця ментальність в країні, ми самі собі не змінимо життя в нашій Україні. От в Кривоозерському районі цього немає. Там люди розуміють, більшість людей, ті, що ставляють те, що ми називаємо місцеві еліти, це виробники, це інтелігенція. Вони не збираються переїжджати в Миколаїв, в Київ, в Одесу, хоча от відстань до обласного центру, до сусідньої області, до Одеси, до Києва майже однакова. Вони збираються і живуть в Кривоозерському районі, в селах або в селищі. І вони розуміють, що рівень їхнього життя залежить від них самих. Тобто, і тому мені дуже приємно і легко з ними працювати. Якщо ми говорити про район в цілому, який він? Власне, давайте почнемо з того, а що ж не доробили ті, хто були на посаді? Ви розумієте, адміністративна посада залежить від того, тобто я найманий працівник, мене призначає президент. Якщо зміниться політична ситуація, буде задоволитися результатами моєї роботи, буде інший працівник на цьому місці. Ті плани, що я навіть запланував, я теж можу не доробити. Тому, відповідно, змінюється система, змінюються люди. Тому, наприклад, там у нас півроку я потратив на дорогу. Там невеличкий шматок дороги, да, від Одеської траси до Первомайського району. А от для нас це магістральна дорога, через яку проходить транзит транспорту. І ми чітко розуміли, якщо ми її до зимніх холодів не відремонтуємо,
Але є проблема в тому, Кривозерський район віддалений, і за нього завжди забувають, коли там розподіляють бюджетні кошти і так далі. Бо є більш нагальні потреби, він близький, ми їх теж розуміємо. З телебачення, там, дорога Н-11 чи якась там іще, там, де люди бастують. Да, у нас люди українські, вони не намагаються там щось захоплювати, кричати або перекривати траси. Да? Але ми чітко розуміли, якщо ми не залатаємо до зимніх холодів, от зараз, коли сніг зійшов, її б не було. На це витратилось майже півроку, але ми знайшли концепту з обласним особоавтодором. Вони виділили, якби їх працівники зробили ремонт, вони виділили зв'язуючі матеріали. Ми поставили якби щебінь і мастильні матеріали для спалива. Але зробили, зараз ми їдемо, да, вона не в найкращому стані, в тому плані, що там не євродорога. Да? Але вона ціла, по ній можна їхати, і чи це ми розуміємо, що проблема знята, да, в цій ситуації. Тобто це не капітальний ремонт? Це не капітальний. Це експлуатаційний ремонт і те, що ми змогли добитися, тому що ми розуміли, що тоді ми втратили, ми в кого там, умовно кажучи, там 150-200 тисяч загалом на ремонт, а якщо б ми зараз робили це весною, ми вклали б тому, що мільйон потрібно було б вкладати, і ці гроші треба було б шукати. А чого півроки? Чого стільки часу? Ну, тому що є більш якісь перспективні, маленький віддалений район. І завжди тобто за нього забувається. Весь розумієте? Цей час ви... Ні, це не є, весь цей час я займався дорогою. Але треба і інше ж питання, яке потрібно. Ні, я про інше. Весь цей час ви намагалися довести тут, в Миколаєві, що цей відрізок важливий. Так? Півроки. Ну, розумієте, є питання в тому, що є перерозподіл тих ресурсів, які знаходять державного бюджету. У нас йде зараз фінансова децентралізація, я дуже великий прихильник цього процесу. Тому що коли є кошти спочатку в центрі, якби зосереджуються, а потім розподіляються на регіони, області, райони, постійно приходиться відбивати і захищати, що ця стаття важлива, чи більше в конкурентних стосунках знаходяться всі території, тому що кожен хоче урвати для себе, для своїх людей. Правильно? Це абсолютно нормальна ситуація. Але в цій ситуації, мені здається, набагато простіше, коли відбувається так, як в наших родинах. Скільки заробив, стільки і потратив. Да? Тобто всі хочуть норкові шуби, але тих, яких якби, не на це немає статків, ну, може, про це не варто і мріяти в цій ситуації. Тому є позитивні моменти від того, що район віддалений. Це абсолютно позитивно впливає на людей, на їх відношення до життя. Вони звикли на себе полагатися, на свою роботу. І оце це задатки, з моєї точки зору, це найбільше задатки оцієї європейськості або цієї українськості, які ми намагаємося навчитися. Тому що от кривоозерці, вони менше звикли до того, щоб піти до начальства попросити. Вони звикли в того, що треба щось знайти, попросити сусіда, звернутися до якогось місцевого виробника, але на місці вирішити проблему, а не оббивати пороги десь в Києві чи в Миколаєві. Але з іншого боку, це приводить до зворотнього ефекту. Про Кривоозерський район часто забувають. Якщо говорити в цілому про район, який він? Він сільськогосподарський, він промисловий. Розкажіть, будь ласка. Ну, він невеличкий, є інші райони, які більше за територією, за населенням. Скажімо, зараз більше сільськогосподарське, але це наша загальна тенденція, бо, скажімо, ну, промисловість українському втратили ще там років 20 тому, і це по всій території, відповідно, і по нашому району. Але можна подивитися в тому, що в усіх, мабуть, в більших районах були харчосмакові фабрики, ми свою зберегли. Це бізнес, це зараз бренд Кривоозерського району. Ми пізніше до нього. У нас ще є кілька підприємств, які займаються молокопродукцією. Наприклад, як людина, яка жила до цього в місті Миколаєва, для своєї родини купити якісне масло, яке там без пальмової олії, або без чого постійно шукаєш те чи інше. От Кривоозерське масло, виробництво нашого там підприємства «Дюк», я дуже задоволений. І тому що це, ну, мабуть, з моєї точки зору, одне з найбільш якісних виробництв в Україні за свою продукцію. Я намагався теж сприяти тому, щоб де частина продукції там продавалася в миколаївських магазинах, бо, скажімо, миколаївці повинні знати тим, чи може гордитися область. Але навіть наше виробництво на це, воно не зацікавлено в тому, бо фактично всю продукцію забирають просто з потоку і вона користується попитом і продається навіть в інших регіонах. От. Тому в Миколаєві. Хоч десь можна подивитися? Ну, я думаю, що буду сприяти тому, тому що хочеться, скажімо, ну, навіть те, що я там привозив там своїй родині, просто купуючи там в районі і показував, ну, мої рідні дуже задоволені, тому що, кажуть, такої якості в місті там, в наших обласних виробництвах, чи ці українських, які продаються в нашій області, вони ще не бачили. Тобто, в Кривоозерському районі є чим гордитися. Якщо ми будемо говорити про те, що вирощуєте,
Як правило, ну, принаймні ми тут в Миколаєві так вважаємо, що південні райони нашого, північні, я перепрошую, північні райони нашої області, там завжди якось ну, більше збирають пшениці, врожаї більше. Чи так це насправді? Насправді це так. Цей рік це, скоріше, виключення. І з чим це пов'язано? Це виключення, бо, скажімо, він, опади випали більше по південних районах області, а у нас було сухо. Тому, скажімо, врожай трошки менше, ніж ми очікували в цьому році. А традиційно, да, північні райони збирають більше, і в цьому плані Кривозерський – один із найкращих районів по продуктивності агровиробництва. Ну, знов-таки, таких чорноземів, як Кривозерський, не каштанових, а от чорних, аж синевою, да, я таких не бачив ще. Тобто, я постійно щось для себе відкриваю, і мені це подобається. Ну, скажіть, будь ласка, а які ще галузі сільського господарства ви розвиваєте? Для мене було дуже цікаве, от, скажімо, садівництво. Я перепрошую, якщо ми говоримо про садівництво, у нас є відеоматеріал. Я пропоную подивитися, а потім ми продовжимо. Приватний підприємець Володимир Кацан кілька років тому реанімував садове господарство, котре існувало ще з радянських часів, але, як і багато інших, виявилося нікому не потрібним. Сьогодні складно повірити, що ці сади нещодавно були геть захаращені. Старі дерева здебільшого викорчували і тепер постійно підсилюють насадження. Кожен рік ми обновляємо насадження. 15-20 гектар старого розкорчовуємо і нові сади закладаємо. Ну, перспективні сорта в основному закладаємо. Нові посадковий матеріал закупаємо в наших українських виробників. Баштанський район, там є такий лот-питомник Богдановський. Мічуріно біля Первомайська є новоукраїнський лот-питомник. І частково беремо посадковий матеріал з західних регіонів. В приватному господарстві близько 180 гектарів садів. Третина землі під кісточковими – черешня, вишня, абрикос. А решта – 120 гектарів – яблуневий сад з 15 сортами – від ранніх до пізніх. Урожайність яблук – 30-40 тонн з гектара. Цими днями триває збирання черешні. Черешню урожайність одержуємо біля 8 тонн з гектара. Заклали також сливу 4 різних сортів. Ну, в перспективі ще є такі намітки закладувати абрикосові сади, нектарінові. Більшу частину продукції реалізують на ринках України. І не одразу, за будь-яку ціну. Для того, аби не залежати від цінових коливань, зберігають врожай у власному холодильнику на 1000 тонн та продають до весни наступного року. На прикладі одного господарства ми можемо взагалі говорити про розвиток садівництва в Кривоозерському районі. Наскільки сьогодні це поширена справа? Ну, скажімо, це, ну, на рівні району це, скажімо, одне таке господарство, але воно показує про те, що от є конкретний підприємець, є людина, яка є професійно ставиться до цієї справи, яка хоче заробляти саме на цьому напрямку бізнесу, і цей бізнес є успішним. Тобто не було б цієї людини, не було б цих садів, не було б цих яблук, які є. Ну, це не реклама, але купуєш красиві яблука у нас десь на базарі великі, вони не такі смачні, вони не такі, як ті, що вирощені тут у нас на українській землі, на Миколаївській. І інші, більшість господарств займаються зерновими, кукурудза, соняшник, ячмінь, пшениця – це основні. Соняшника не так багато, він вирощується, але ми, от, наприклад, в цьому році робили об'їзд полів. Я дуже задоволений тим, що навіть дрібні одноосібники не сіють соняшник по соняшнику. Тобто той соняшник, що був в минулому році, не сіє, не знав. Дотримуються сівобігу? Так, люди розуміють, що землю треба берегти і цінувати те, чим ти користуєшся. От ви кажете про одноосібників. А сьогодні, як вони працюють? Чи багато людей сьогодні самостійно бажають обробляти землю? І у зв'язку з цим у мене таке питання, зміни до податкового кодексу привели до того, що аграрії тепер сплачуватимуть, ну, такий питомий податок. Чи позначиться це на розвитку сільського господарства в цілому в Україні, да? На прикладі вашого району? Ну, знаєте, я є фаховим економістом і головою обласного об'єднання економістів, і у мене є чітка впевненість в одному, що під час
кризового стану в економіці, ніхто не скаже, що у нас економіка зараз в розквіті. Да? Експериментів над людьми, над бізнесом проводити не треба. А це експеримент? Да, це експеримент. І в цій ситуації, якщо наше сільське господарство зараз знаходиться в такому ж кризові, воно виживає, воно живе, але воно зараз не розвивається і в найкращому стані знаходиться. Зараз проводити над ним податкові експерименти, це призведе до того, тільки для того, що наші виробники будуть йти далі в тінь. Вони будуть приховувати свої доходи, вони будуть зменшувати ці податкові надходження. І нічого, з моєї точки зору, нічого позитивного ми від таких експериментів в податковій сфері ми не отримаємо. В ситуації, яка відбувається в нашій країні, і військові дії, і політичні певні якби негаразди, які все-таки у нас є напруження, стабільність в економіці – це дуже важливо. Тому що саме економіка є основою для розвитку всієї країни. Добре, а от на вашу думку? Відносно одноосібників можу сказати, що, наприклад, в Кривозерському районі, я вважаю, дуже є позитивним в тому, що є дуже багато середніх господарств. Середніх великих, середніх маленьких, от такі колись, ті колишні колгоспи, які на місці колишнього колгоспу виник якийсь, от як ми зараз бачили, фермери, які займаються садівництвом, господарство, яке є більш потужне, більш конкурентоспоштовне, ніж його колеги, які навіть в цьому селі або в цьому, на цьому краї району, да, працюють. І оці господарства між собою конкурують, їх більше двох десятків, тобто немає якогось там превалюючого одного чи двох товаровиробників, які б тримали всю землю, які б її обробляли, які б контролювали район, економіку району і людей, відповідно. В цій ситуації це є дуже позитивним. Відповідно, це фермерські вже господарства, вони боком дивляться на одноосібників, бо кажуть, що вони не так ефективно працюють. Да, одноосібників менше врожаї, але з іншого боку, людина, яка одноосібно обробляє свої паї, чи там, як скажемо, свої родини, вона все одно отримує більший доход, ніж вона отримує плату за користування паєм від того ж самого фермерського господарства. І, відповідно, є все-таки конкурентні стосунки на землі, хай вони примітивні, може, в нашому зараз світі, якщо ми будемо порівняти з там розвиненими нашими сусідніми країнами, але вони існують і вони надають перспективу розвитку району і дозволяють тому зараз жити. Скажіть, будь ласка, а чи думали ви про переробку сільськогосподарської продукції, ну, окрім молока, про яку вже говорили? У нас є переробка. Є переробні підприємства. У нас є, ну, в деяких таких крупних господарствах, у них є якби там млини, є олійні, які виробляють. Ну, але вони, скажімо, чому я не говорив, тому що це не виходить як окрема та марка, як продукція, яка промислова. Тобто вона йде все одно як сировина, яка потім закуповується, продається і вже виробниками. Добре, а якщо говорити про залучення інвестицій в район, яку діяльність, чи ви ведете і чи створюєте ви якісь грантові програми? Я знаю, що район активно працює з ПРООНівськими програмами. Ми повинні подивитися невеличкий матеріал, потім продовжимо. Село Красненьке Кривоозерського району знаходиться на самому краєчку нашої області. До Миколаєва, Одеси і Києва від нього однакова відстань – майже по 250 кілометрів в кожну сторону. Село своє його мешканці дуже люблять і за красу називають квіткою над Бугом. Тут є школа, дитячий садочок, бібліотека і будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт. Переважна більшість селян працює в галузі сільського господарства. Працюю 10 фермерських господарств, обробляю землі від 10 гектар до 1500. Саме ці одноосібники дуже багато, підприємців 8 чоловік. Про проєкт Європейського Союзу «Програма розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» жителі Красненького дізналися від активістів з сусідніх районів, які вже прийняли рішення до нього долучитися, а також з преси. Телебачення, газети і, як то кажуть, слух від людей. Пріоритетами визначитися було нескладно, адже на той час, 7 років тому, оновлення потребувала сільська школа. Школа наша – це острівець духовності нашого села, це окраса нашого села. І вирішили, спочатку говорили на сесії з депутатами, потім вийшли на обговорення батьківського комітету, загальних шкільних зборів, звичайно, педагогічного колективу. Важливі всі проекти, тому що я живу ними, приймаю участь, але, мабуть, одним із самих приємних це була школа, тому що діти наше майбутнє, і ми повинні дбати, переживати. І коли будуть рости здорові діти, буде здорове покоління, буде
село буде цвісти, жити. Тому я вважаю, що школа – це і проєкт, пов'язаний з школою, це для мене є самим головним. До втілення в життя своєї мети долучилися не тільки грошима, а й власною працею. Батьки, люди з села приходили, робили откоси, тому що з метою зекономити гроші. Демонтаж займали. Ви знаєте, такий підйом був. Люди, ой, чекайте, це ж можна за щось нам дають, щось ми зберемо. Це ж скільки можна робити? Тоді такий пішов підйом. Участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН навчила, каже Тетяна Анатоліївна, головному, будь-яка справа стає успішною, якщо нею займатися разом. Скажіть, будь ласка, в цілому в районі ж багато зроблено завдяки от таким проєктам? Ну, я скажу, ці проєкти є додаткові кошти, які можна залучити в район. Вони дуже є позитивними. Я навіть хочу відзначити, позитивними є, з моєї точки зору, навіть не тільки залучення коштів, а і певні якби моменти організаційного плану. Наприклад, правонівські програми передбачають те, що більшу частину гранту дає там донор, да, тобто програма розвитку ООН, частину дає місцевий бюджет, і частину там 5-10% збирають самі люди. Так от мені цікаво в тому, що у нас в цьому році реалізовано було 3 проєкти, але найбільший розголос серед населення, ой, з нас зібрали там по 100 гривень чи по 50 гривень, цей проєкт був школа, там був ще проєкт освітлення, і ще був школа в одному із селі, в селищній раді було освітлення. Так от, там зібрали гроші по 100 гривень, куди вони ділися і так далі. Тобто люди не цінують. Коли там приходять, та якісь там 2 мільйони треба, щоб газ привезти. Ніхто не рахує, скільки на 100 там на 100 дворів чи на 1000 людей, скільки грошей це буде державних грошей відносно того. Коли людина покладе свої 100 гривень чи 50 гривень, він розуміє, що це ж серйозні гроші, коли збираються і куди їх потім дінуть. Тому оце відчуття господаря і економії цих коштів і господарського ставлення, це дуже позитивно в цих проєктах. А відносно інвестиційних коштів, то вибачте, я все-таки вважаю, що головним джерелом інвестиції – це внутрішні інвестиції. Тому що зовнішні інвестори, да, це прекрасно. Але зовнішні інвестори, ми повинні розуміти, це людина, яка приходить або з іншого регіону, або з іншої країни, для того, щоб заробити більше, ніж вона заробить в своїй країні. І в цій ситуації, да, це є позитивне дуже в якому плані. Вона приносить нові технології, вона приносить нові відносини, вона приносить конкуренцію. Це є позитивне. Вона приводить… І робочі місця. І робочі місця. Але найбільше джерело, повірте мені, от людина, яка як економіст, дуже багато для себе відкриває. В нашій області і в невеличкому Кривоозерському районі є тенденція в тому, що після кожного збору врожаю наші фермери міняють джипи, які стоять по 50-40 тисяч доларів і більше, тому що прийшов новий врожай, треба показати, що він успішний. Да? Так от найбільше інвестицій знаходиться всередині України, і якщо їх активізувати, це найбільше джерело розвитку нашої економіки. Бо поки немає стабільних умов, поки люди не забезпечені. Я не можу на рівні району забезпечити стабільності грошової одиниці. Я не можу забезпечити податкову систему. Тобто так само, як військові дії. Тобто є граничні умови, які є зовнішні. Моя головна задача – не робити глупості, да, на своєму рівні, не заважати працювати, допомагати комусь іншому. Може бути, є якісь ідеї, якісь потрібно комусь підказати, який досвід комусь допомогти, комусь захистити від якихось проблем, які виникають. Це якби життя, але саме цим життям, якщо кажете, що в районі там, тунель під Ломаншем не побудували, да, космодром Байконур теж в районі. Але район живе, я впевнений в тому, що якби його економічний потенціал дозволяє бути впевненим в тому, що цей район буде жити, буде розвиватися. А от як активізувати внутрішні інвестиції на рівні району? Ну, активізувати як? Ну, перше, це економічна стабільність, це розуміння того, що вкладені сьогодні поміняні на гривню 100 доларів, які взяти з банка, ну не з банка під якоюсь назвою, а з трьохлітрової банки, умовно, да? Що вони, після того, як ми їх вкладемо і отримуємо якийсь прибуток, ми як мінімум при переведенні курсу не отримуємо менше, так чи ні? Тобто, що нам потрібні прозорі умови ігри, про які ми поговоримо постійно. Чи ці можливо ситуації… це зробити на рівні району? Да, чи це взагалі має бути можливо. Зараз навіть, ну, у нас є рада сільгоспвиробників. Періодично ми зустрічаємося. Для людей було дивно, коли голова адміністрації не ставить такі задачі, соберіть гроші, а звітується про те, що… Тому що є, умовно кажучи, абсолютно відверто кажу, не подвійне та потрійне оподаткування. Да? Бо є податкова система, яку люди повинні платити податки. Да? А потім ми приходимо ще сільська рада.
як ми зараз дивилися в цьому сюжеті, приходить. Або людина, яка й потрібна там на операцію, приходить до якогось місцевого людини, який заробляє трошки більше, і каже, допоможіть. Да? Так приходить райдержадміністрація, я кажу, дайте щебенку на дорогу, дайте бензин для лікарні, дайте гроші на те, щоб щось ми повинні зробити. Ми зробили це, ну, якби більш прозоро, бо, скажімо, там краще люди приймають рішення, але при цьому я аргументую, вони говорять, да, ми готові там трошки допомогти, значить, з ці гроші акумулювати і витратити їх на суспільні потреби. Але при цьому є прозоре обговорення і є звітування, куди ці гроші діваються. От це в цій ситуації. Але це, скажімо, але може інколи навіть ці виробники, місцеві жителі не розуміють, чому голова адміністрації просить, розумієте? Не командує, не стучить кулаком. І у мене є певні проблеми, як у керівника, що люди звикли до адміністративного типу. Мені кажуть, ви там десь, от якщо б ви крикнули, гаркнули. Ну, у мене є, якби я вмію читати лекції перед потоком студентів і старших чоловік. У нас там була досить проблематична ситуація з африканською чумою свиней, коли бігали там 2-3 десятки підприємців і кричали там, давайте, дозвольте, і ще щось інше, і приходили всіх перекрикувати. Але це є форс-мажорні обставини. Так от в цій ситуації, якщо ми йдемо в Європу, я не уявляю, якщо керівник там району чи області на рівні нашому колхозному стілі і прийде матом так з утра зарядить свій колектив, да, в Бельгії чи у Франції. Такого не може бути. Да? Відповідно, я не можу собі такого дозволити. І в цій ситуації, якби, ну, от, намагаємося працювати по-людськи і отримувати якийсь результат. Скажіть, будь ласка, децентралізація чи допоможе, різні думки існують, чи допоможе децентралізація у розвитку села сьогодні? І якщо можна, то дуже коротко, тому що мені підказують, вже час наш спливає. Допоможе. От я можу гордитися тим, що наш район був теж першим, який стояв на тому, що райони треба розділяти. От ми вийшли з концепції «один район, одна громада». Всі сусіди на це дивилися скептично, бо розділіть на 2-3 громади, все одно вас заставлять. Ми говорили про те, що ця громада, навіть якщо не буде зараз, от сьогодні, обрізати всі централізовані субвенції, вона може скромно, але вижити. Якщо ми його порізаємо на частини, це буде у нас є більш-менш, ну, нормально виживаючі території і такі депресивні. Да? Тобто те, що наша концепція була прийнята переважною більшістю районів Миколаївської області, я впевнений, що це є певний, якби, ну, позитивний момент. З іншого боку, децентралізація, головне, люди починають цінувати свої ресурси і цінувати копійку зароблену, якби, безпосередньо, а не просто піти попросити десь 2-3 мільйони. Ми повинні чітко розуміти, це бюджет, те, що я починав, це бюджет сім'ї, звичайної нашої сім'ї української, або це бюджет європейської країни. Не бігають, вибачте, Британія, Франція по іншим країнам, дайте нам денег, тому що у нас є проблема. Навпаки, вони такими ще країнам, як ми, допомагають, тільки розуміючи, що стабільність нашої до нашої території, це менше витрати їхні, потім на зброю і на все інше, на вирішення цих проблем. Тому, коли ми почнемо розуміти, що ми витрачаємо в нашому регіоні стільки, скільки заробляємо, і віддаючи на державі, на загальнонаціональні потреби, тоді буде менше проблем. І в цій ситуації, так би, децентралізація, це я вважаю дуже позитивним моментом. Що ж, такою позитивною крапкою будемо завершувати наш ефір. І дякую за те, що завітали до студії. Успіхів в роботі. В квітні, дякую. Я так розумію, так? В квітні будемо слухати, як ви звітуєте стосовно року роботи. Справді. І дякую за те, що завітали до студії. На все доброго. Дякую вам за активність.